Доброго дня продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. У Миколаївській області працівники поліції і Служби безпеки України під керівництвом прокуратури припинили діяльність конвертаційного центру з оборотом в 50 мільйонів гривень. Про це повідомили в прес-центрі СБУ. Як стало відомо, роботу конверта організував директор державного аграрного підприємства. Він підписував договори з фірмами, оформленими на власних родичів, по обробці державних земель. Причому вартість робіт була серйозно завищена. Крім того, чиновник незаконно виділяв земельні ділянки без оформлення документів, а для відмивання злочинних коштів зареєстрував понад 20 фіктивних підприємств і відкрив рахунки в декількох банках. Учасники конвертаційного центру також зареєстрували фірму на території однієї з країн Балтії, через яку намагалися виводити гроші за кордон. Оборот конверта за квітень-листопад 2017 року склав близько 50 мільйонів гривень. Під час обшуків в офісах і за місцем проживання фігурантів справи було виявлено понад мільйон гривень, банківські картки, чекові книжки, чорна бухгалтерія, документи і печатки фіктивних підприємств, а також електронна документація. Прострочені продукти харчування та недійсні строки придатності. До миколаївських супермаркетів завітав ревізор. Наші журналісти супроводжували перевірку, тож докладніше про все Валентина Гурова. Перевірити крамниці Миколаєва приїхав представник спілки споживачів України. За результатами попередніх рейдів на полицях магазинів вже виявили прострочку та неякісні товари навіть без дати виготовлення. За эти выходные мы проверили где-то в десяток супермаркетов города Николаева и вот нашли, в принципе, тройку самых таких вот ужасных. Першим супермаркетом, до якого завітав фахівець справ споживачів, став Гіпо, що на проспекті Центральному. В очі втрапили овочі, м'яко кажучи, не товарного вигляду. Действующим правилам торговли, если товар не товар, если мы имеем товар, который не имеет товарного вида, его продавать нельзя. Но в данном супермаркете, видите, это допустимо. Этот весь товар подлежит списанию, но, к сожалению, его продают жителям города Николаева. Виявили і продукти з порушенням умов зберігання. Для кондитерських виробів не виконується температурний режим. До того ж, їх зберігають поряд із молочними виробами. Так, з різними групами товарів. Фарш храниться по санпину 6 часов. Но, к сожалению, здесь, не брезгуйте, запаковано. То есть оно фактически полгода назад запаковано. Супермаркет «Копійка» на проспекті Миру відкрився близько півроки тому. Тут перевіряючий знайшов прострочену ковбасу. Ви не підскажете, це прострочено чи ні? Ні, достаточно. Ви бачите дату? Яка тут? 14.10. А скільки вона храниться, ви знаєте? 30 днів. Ніколи в житті вона не хранилася? 20 днів. Тобто більше двох тижнів вона прострочена. Ну от цієї ковбаси тут, в принципі, достатньо багато. Знайшли і прострочені торти, щоправда, лише на один день. Адміністрація магазину пообіцяла прибрати з вітрини всю продукцію, де вийшов строк придатності. У супермаркеті «Путьовий» відеозйомку нам намагались заборонити, але так і не знайшли законних підстав на те. Зауваження до товарів майже ті самі, що й в попередніх магазинах. Навіть побутова хімія з терміном продажу, що збіг. От 12 місяців, бачите? Якщо зіграти? Хімія в даному випадку не опасна може бути вашому здоров'ю, скоріше всього, теряються якісь якісні характеристики. Крім того, часто на прилавках можна побачити продукцію, в якій взагалі відсутня інформація про виробника, дату виготовлення та строк придатності. Ми перевірили три супермаркети з вами міста Миколаєва, нігде ми не знайшли образцово-показательних примірів. Везде присутствує просрочка, товар сумнівного походження, опять же, без дат, без маркировки. К сожалению, ситуація така системна по всьому місту. Тож, роблячи покупки, варто обов'язково звертати увагу на дату виготовлення, строк реалізації та температурний режим зберігання. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжить випуск зведення із зони проведення антитерористичної ситуації. Там вона залишається напруженою. Минулої доби незаконні збройні формування вкотре порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Особливо активно бойовики застосовують зброю проти українських воїнів ввечері та в нічний час. Зокрема, на Луганському напрямку ворог різко збільшив кількість обстрілів. Як повідомляють у штабі АТО, минулої ночі терористи 4 рази обстріляли Новотошківське, застосовуючи 120-мм міномети, а також гранатомети та стрілецьку зброю. Також озброєння російські найманці відкривали вогонь по наших укріпленнях в районі Травневого. Застосовуючи піхотне озброєння, бойовики також порушували перемир'я неподалік Троїцького, Кримського, Зайцевого і Луганського. На Донецькому напрямку з гранатометів та стрілецької зброї декілька разів були обстріляні наші позиції у передмісті Авдіївки.
Під вогонь противника з 82-мм міномету і стрілецької зброї потрапили оборонці Мар'їнки, а поблизу Маріуполя російські терористичні війська випустили 5 мін калібру 120 мм в районі Павлополя. Загалом протягом минулої доби бойовики 33 рази порушили режим тиші. Військовослужбовці Збройних сил України 23 рази відкривали вогонь у відповідь. У результаті ворожих атак двоє українських воїнів отримали поранення. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Полк Азов став організатором кінологічних змагань, які відбулися в Маріуполі. Мірялися силами кінологічний взвод полку Азов, члени кінологічного центру патрульної поліції, а також члени спілки собаководів України. Оцінювали судді не тільки вправи, які виконували собаки, а й її провідника. Загалом, за умовами змагання, учасники мали виконати 3 вправи. Перша – охорона речей, друга – затримання та конвоювання правопорушника, третя – фронтальна атака, напад під час конвоювання та контратака. Максимальна кількість балів за виконання всіх вправ – 100. Ваш полк почав строїти службу по-новому, з нуля, з новими тенденціями, з зовсім новим, що є в мірі, що працює. Азов самий перший ушел від всього старого і ненужного. У підрозділення є всі умови для того, щоб жити, тренувати і працювати з собаками. За результатами змагань почесне перше місце посіла бельгійська вівчарка кінологічного взводу полку Азов «Спарта», друге – собака кінологічної спілки України, третя – чотирилапа учасниця від патрульної поліції «Бесті». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві другий рік поспіль відбувається художня виставка «Кінбурн. Любов моя». Напередодні з цього приводу відбулася прес-конференція, де обговорили не тільки мистецтво, а й проблеми природничо-заповідної зони півострова. На початку осені цього року 17 художників з Миколаєва, Києва, Одеси, Рівного та Кривого Рогу організували творчий пленер на Кінбурнській косі. Виникла ця ідея проведення пленеру, художнього пленеру. Думаю, що не спонтанно, потім у нас була взагалі з художниками, була об'явлена тема, ми приїхали на косу створити свою легенду. От така була тема. Перебування митців на території півострова тривало 10 днів. Цей час не витрачали марно, кажуть художники, адже отримані переживання й емоції вдалося втілити в творчість. У підсумку були створені близько сотні робіт, і кожна з них приховує свій сенс. Кожний придумав свою легенду і, безумовно, проявив якусь таку тендітну любов до цього місця, чи вперше, чи вже в слідуючому, чи вже декілька разів, і воно вилилось на полотні. Але на території півострова поряд з приємним співіснує декілька проблем, які загрожують стати глобальними і можуть призвести до сумних наслідків. Власне, метою виставки є не тільки творчість, а й привернути увагу до засмічення, забруднення ґрунтових вод та незаконна забудова території. Наразі це питання, скажімо, готові відповіді по окремим є, по окремим ще відпрацьовуються. І в Міністерстві екології зараз знаходиться на розгляді проєкт організації території національного парку, і вокруг якого знову-таки йде там і, скажімо, обговорення. Виставка художніх робіт відбудеться 17 листопада о 16:00 в обласному музеї імені Василя Верещагіна. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Чемпіонат України з баскетболу розпочався менше, ніж місяць тому, а у МБК Миколаїв вже відбулися кадрові зміни та на тренерській лаві. Головний тренер Миколаєва Сергій Кірлан, під чиїм керівництвом команда розпочала новий сезон, відсторонений від цієї посади. Під його керівництвом «Корабели» зіграли 9 матчів у чемпіонаті України, 4 з яких виграли. Щоправда, Кірлан не піде з клубу, а працюватиме асистентом нового тренера. Головним наставником став Володимир Полях, який вже очолював тренерський штаб команди з 2007 по 2009 рік, а останнім часом працював асистентом Сергія Кірлана. Слід зазначити, що наразі МБК Миколаїв перебуває на 5-й позиції турнірної таблиці, маючи в своєму очковому доробку 13 балів. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Вода, що перетворюється на вино, сік або молоко лише одним натиском клавіші. Азійський винахідник-коктейл розширює можливості сучасної науки.
Віртуальний коктейль розробили вчені із Сінгапурського національного університету. Основа пристрою – стандартна склянка для напою. До посудини винахідники приєднали два електроди, які під час взаємодії із язиком стимулюють відповідні рецептори. Таким чином, залежно від напруги, людина може відчути гіркий, солодкий або кислий смак. Також користувач може обрати ароматизатор, який подається через тонку трубку. Запах додає напою ноти шоколаду, апельсину або полуниці. Вмонтовані світодіоди забарвлюють рідину в різноманітні кольори. Налаштувати свій власний коктейль та поділитись його смаком із другом можна через відповідну програму у телефоні. Вчені впевнені, подібний винахід зможе стати як розважальним елементом віртуальної реальності, так і елементом діяти. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, якою ми встигаємо поділитися з вами на даний час, а наша інформаційна служба продовжує свою роботу, тож о 19:00 чекайте набагато більше новин, лишайтеся з нами.